Вже триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Віктор Бобренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Вітання, пане Вікторе. Доброго здоров'я вам. Доброго дня. Пане Вікторе, мабуть, мусимо почати з такої надважливої теми, як для всіх українців, мабуть, після вчорашнього такого радісного прильоту по Новофедорівці, по рашистських окупантах. Там, мабуть, ми цього дня чекали від початку війни, майже 6 місяців. Все-таки багато хто задавався питанням, чи нам не дають бомбити Крим окупований, чи ми не дістаємо. Як ви ось розцінюєте всю цю ситуацію? Ну і також цікава ваша реакція на те, як рашисти, кацапи деруть через Кримський міст до себе на Росію? Я, якщо можна, здалеку. Самі росіяни придумали нову епоху у проведенні війн, де війна межується з театром абсурда, з стьобом. Вони весь час там, коли ви ж напали на Україну, де напали? Нема війни. Росія взагалі ні на кого ніколи не нападає. Росія – це свята руська землюшка, а це всього-навсього спецоперація. Так як спецоперація, вже скільки місяців спецоперація і все там, ви ж бомбите, ви що? Ні, це спецоперація, все йде по плану, все в межах правил. Там, так вам же ж надавали там десь під Києвом, на Сумщині, на Чернігівщині. Ні, то був жест доброї волі. І от вони починають цей театр абсурда, да? І вчора ми вперше зіграли свою п'єсу в цьому театрі. То все ж були постановки російські, де ми там були на ролях другого плана. Ми то теж учасники, але вони, постановка була їхня. Тут, що там чудаки, мені дуже сподобалось, Міністерство оборони, що там, що Міністерство оборони не знає, що там трапилось, у нас недостатня інформація, але дивіться, куріть там, де положено, бо це, може ж, недопалок прилетів там, а взагалі одяг з бавовни – це отакий класний одяг. І це була наша постановка, ми включились там теж, всі там, а хто здесь, а це не ми там, І всі все розуміють, але росіяни теж підігрують нам, тому що інакше їм же ж доведеться сказати, що у них система протиповітряної оборони рухнула, що ми можемо прилетіти, залетіти, власне, там в межах там 300 кілометрів на будь-який аеродром, а там, крім Сакського, є ще там Джанкойський, ще що тепер Чорнобаївка буде кожного дня вам. І все розуміють, але всі роблять вигляд, всі якби езоповою мовою говорять, так, з намеками. То я кажу, що вони проводять референдум, там хочуть в Херсоні, в Запоріжжі провести, це ж теж театр абсурду. Як? Ви ж не контролюєте територію, на територію йде війна, у вас точно не буде там на виборчих дільницях нікого, навіть якщо ви захочете з Воронежа десь завести, там мало хто захоче поїхати десь на сільські дільниці під Херсоном, чи під Енергодаром. Але чуваки там кажуть, що та ми там чуть ли не соцопитування проведемо, і за результатами соцопитування там можемо включити. Ну це ж театр абсурда, для кого ви це робите? Понятно, що це на Заході ніхто не повірить, хіба Еритрея. В Росії ніхто не повірить, бо всі ж в комісіях там теж всі ж вчительки підтасовували теж на всіх виборах, тобто вони знають метод проведення виборів на Росії. І там, для кого? Взагалі, тільки для можливості потім шантажувати, сказати, що це руська землюшка, ну і щоб там, дядя Ваня із Рязані сказав, ой, як класно, ми все-таки хоч бідні, але всім можемо по мордам наваляти. Так я тут же пропоную, якісь наші розвідгрупи, отут за 30 кілометрів від мене російський кордон, і там підсуджую українські села. Взять, захопити розвідгрупі якийсь хутір якийсь, три діда, пасіка, там пес Рябко, бджоли. Провести швидко референдум, визнати Курську Народну Республіку, під цю справу зібрати зразу Верховну Раду. Верховна Рада нажме, визнали, так само у нас Бєлгород, так само Брянщина, українських сел по кордоні, на ту сторону там вистачає. І, якщо театр абсурда, давайте вже ж доведемо це до повного абсурду. Вони визнають Херсонську Народну Республіку, а ми Курську Народну.
От, там типа що, ну, тільки таким чином треба діяти. Але якщо по великому рахунку, там от без Стьобу, хоча тут, ну, ми ж бачимо, що Стьоб зараз як зброя, да? Абсурд як зброя використовується, да? Допоміжна в інформаційній війні, але як зброя. Але по великому рахунку, що ми отримали? Закінчився час, коли стратегічна ініціатива була у них, коли вони вирішували, де вони нападатимуть, куди прилетить. А тепер уявіть у них, їм тепер треба так само, як нас, у нас, ну, не будемо називати, де у нас аеродроми, і ми там ховали наші літаки, ховали наші гелікоптери, там десь ми никалися, шугалися від них, там, тому що ми весь час боялися, що вони налетять, а ми не могли їм відповісти. Ну, крім Чорнобаївка, там 28-0, да? От. Але тепер вони не можуть себе впевнено відчувати навіть на своїх кримських аеродромах. Там у них там кажуть 4, я знаю 4, ну кажуть 5, може я там чого не знаю. От, і тепер їм треба буде там весь час ковиряти і САК в Джанкой, там десь, і ще десь, принаймні всі цілі в Криму ми достанемо. Зараз зараз Каховський мост положили, зараз Антонівський положимо. Це угрупування або вийде з Херсона, або буде в оперативному вогневому оточенні. От, стратегічна ініціатива прийшла до нас, або принаймні ми вирівняли стратегічну ініціативу. Тобто раніше, а це велика справа у військовій справі, в кого стратегічна ініціатива, той нав'язує свою гру, нав'язує порядок денний. Але це як ото, як при нас учили, ну ви молодші, може вас не вчили, а мене ще учили, як Сталінградська битва, це начало корінного перелома. Так оце у нас. Да, десь так. Пане Вікторе, але от не лише на фронтах, але й довкола Запорізької АЕС теж це все перетворюється на такий театр абсурду, який, ну, грозить такою глобальною катастрофою для всього людства. Чи тут ми можемо якимось чином щось протиставити тим якраз от діям рашистів? Ну і власне я просто доповню запитання Віктора. От вони як відходили з Київщини, так само от влаштовували терор і випали на землю. Чи не можуть вони якось так, відступаючи, можливо, з Херсонщини, щось такого начудити там, скажімо так, на Запорізькій АЕС? Тому що ми знаємо, що ніяка логіка з рашистами просто не працює людська. Звичайно, можуть. Вони можуть, ну вони шантажують, да? Це у них елемент шантажу. А будете наступати, ми тут все зірвемо. Ну, по-перше, що ми можемо вже ж не наступати, а блокувати. Там, якщо подивитись уважно на карту, воно таки дугу таку робить Дніпро. І в стороні, то можна наступати прямо на Мелітополь, залишивши в стороні. Ну, сидіть там, хлопці, скільки будете сидіти. А самі ж там воїни, вони ж не дурні. Ну, от простий якийсь тамбовський парень. Ні, ну вони дурні, але ну не всі. От, і хтось же ж зрозуміє, що якщо вони підриваються, а вони в оточенні, вони підривають самі себе. І якщо там Путін там шантажує, то ну ці там скільки там ми замкнемо там 500 тисяч, там 1500 в кільце, треба просто наступати мимо них там, типа там чуваки, ми в Енергодар не ліземо, сидіть там, сидіть, будь ласка, на здоров'я. Відрізати їх від баз і все. От, і там типа, ну зривайтесь на здоров'я. Це як метод уникнення. А так звичайно, вони шантажувати будуть. Вони будуть казати, коли ми дійдемо до Чангара і Джанкоя, що, ну, до Перекопа мається на увазі, не переходьте, бо ми влупимо там тактичною ядерною зброєю по вас. То що це ж свята руська землюшка, а ми ж за святую руську землюшку ж готові там весь мир в пепел. От. Але для нас це ну, от железний аргумент показали Сполучені Штати недавно. Перше, коли вони вбили вождя Аль-Каїди високоточною зброєю, вони, я думаю, що це вони і показали Путіну, що може і йому ж так прилетіти. Просто всі живі, а Путін – ні. От, і сказати, що от такий буде відповідь Чемберлена на тактичну ядерну зброю. І друге, що зробила мадам в Тайвані, що там, типа, як там останнє китайське предупреждення не діяв товариш Сі,
От, а вона і сіла, і встала, і полетіла. І що це китайське попередження? Тобто Штати показали, в тому числі і Путіну, що на шантаж не ведуться. Ну і друге там побіжне, вони ще ж товариша Сі підставили, йому вибори треба восени, а він тепер як той, як ну обмазаний там, типу, і що ти тепер, що ти показав, що ти в порівнянні з Штатами ніхто. Якщо Штати будуть тут, ну тут ми самі не зіграємо, тут по ядерному шантажу мусять зіграти Штати і показати трусливі, частково, не всі, скажімо, але частково Європа там трусить. І частково вона буде зупиняти Зеленського. Ну як зупиняти? Там на камеру всі будуть казати, Крим – це Україна. Але в кулуарах будуть казати, там, типу, Вова, не лізьте в Крим, зупиніться. Не треба цього там. От в південь звільнили, і добре. І там, типу, на цьому зупинимося, давайте голубі каски, там демаркаційні лінії. Або хоча б там станом на 24 лютого. От будуть отакі речі, тому що Захід боїться цього шантажу, і будемо відверті. І будемо відверті, що якби Путін не боявся обратки, йому ж ну не жалко своїх, то чому йому має стати жаль нас? Він би кинув, у них є трьохкілотонні бомби. Це таке на маленьке містечко, от яке і радіоактивного шлейфа багато не оставляє, але показує, що світ змінився. Але я думаю, що тут от ці сигнали з Пелосі і з Аль-Каїдою, і те, як повелися Штати з Китаєм, мають бути сигналом і Путіну. Ніхто не боїться твого шантажу. А ну спробуй шандарахне і подивимося, що буде. Ну, десь так, тому що інакше це ж буде до безкінечності. Він же ж потім, якщо ми зупинимося зараз, от вони перегрупуються, будуть далі, ще щось захоплять і знову скажуть, а то зараз взорвемо тут всіх в пиль. Ну, так вони так до Ла-Манша точно тоді дійдуть. От, і треба просто не боятися цього шантажу, мені здається. Хоча загроза є, і загроза і в Енергодарі, і тут є, тому що ну ми ж бачимо абсолютно ненормального чувака. Ну і власне це напевно може бути сигналом для тих, хто працює для наших військових там на окупованих територіях тимчасово, ті, хто десь можливо допомагають, вже розуміють, що в нас є озброєння, яке дозволяє вражати цілі на більших дистанціях і відповідно допомагати і наводити наших військових на все нові і нові цілі. Можливо, навіть знову ж таки в тому Криму. Я думаю, що це, напевно, тільки початок. Да, я теж так думаю, що ну там Джанкой свої черги ще чекає. Ну, в першу чергу, я думаю, що зараз наші завалять мости повністю. Мається на увазі через Дніпро. А там, якщо достанемо, то і по Керченському можна лупанути. Тобто, зараз оперативно наша армія діє ідеально, вона лупить по тилам. От це знову ж ви розумієте, як змінилась сучасна війна. Хто знає, де тебе швидше вб'ють, на нулі чи коли ти охороняєш якийсь склад чи аеродром. От. Так що я думаю, що для наші збройні сили, перехопивши ініціативу, зараз почнуть їх тиснуть будемо. От вони, дивіться, вони вже два дні не обстрілюють Харків, вони стріляти стали менше по Сумській області, а це значить що? Що вони звідси навіть останні свої батареї вивели десь, мабуть, на південь або під Бахмут. Пане Вікторе, останнє запитання. Що все-таки робити з тими росіянами, які наїхали рашистами до Криму, які зараз втікають, ну, але не всі, я так розумію, втечуть, та, і якщо цей кримський міст буде зруйновано, то яким чином вони мають звідси вшитися? Ну, то їхні проблеми, там вони можуть же ж маленькими корабліками, паромами, човниками, і вони можуть же ж і через... не тільки через Керч, а поки що і туди на Тамань, але й через Азовське море туди, в сторону Ростова. Mm-hmm. От, але зараз же ж вони поки можуть машинами тікати, вивозити барахло якесь своє, можливо, навіть унітази.
Але я думаю, що якщо ми по мосту жахнемо, то це стане їхньою проблемою. Кажуть, є такий інсайт, що ФСБшники вже вивезли всі свої сім'ї. От. І це класний сигнал, це найкращий сигнал. А так, це окрема тема окремої розмови, як ми будемо поводитись, коли ми зайдемо в Крим. Понятно, що там росіянці перелякані, що там ми почнемо репресії і денацифікацію. Вони ж не знають насправді, хто нацист там глибоко в душі. Угу. От, але я ж думаю, що Україна гуманна країна. Просто ми не будемо давати тим, хто залишиться і понаїхав після 14 року українського громадянства. І тих позбавимо громадянства, хто був в колаборації в будь-якій. Там навіть там вчителька там типу вчила русскому язику, досвідос там, типу, все, прощаємося. Десь так. Дякуємо, пане Вікторе, за ваші коментарі. Отже, Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, був з нами в ефірі громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось. Дякуємо. Тримаємось.